Коли почалося, почалося вторгнення угруповання Хамас в Ізраїль тоді 7 жовтня, ви написали про те, що ці події, це я процитую виклик і дуже непростий для України. Чому вони вже впливають на Україну, вони впливають психологічно? Люди дивляться за світом на своїх екранах, вони бачать там страждання. Вони співчувають, це відволікає увагу від нас. Це не значить, що ми стаємо нецікавими, але або менш важливими. Але... Українські страждання вже набридли. Ні, от це дуже важливо зрозуміти, оскільки багато українців вони обурюються, кажуть: от тепер всі переживають. Це не значить, що нас кинули або припинили звертати увагу. Це значить, що увага розпорушена.